Друзі, радий вітати всіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі величезне за ваш вибір. Він є абсолютно правильним. Попросимо вас, звертаємось вкотре, не забувати про лайки, про коментарі, зокрема під цим відео, ну і про підписку на наш YouTube-канал. У нас є ще одна опція, вона називається «Спонсорство». Кожен з вас може стати спонсором нашого YouTube-проекту. Але не забувайте, що допомога Збройним силам України в пріоритеті для кожного з нас. Мій гість – Тарас Березовець, пресофіцер 1-ї окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. Радий вітати, пане Тарас. Бажаю здоров'я, вітаю всіх глядачів «Фабрики новин». Дякую, все навзаєм. Я хотів би почати з заяви Головного управління розвідки. В ГУР кажуть про те, що у лютому-березні будуть активні бойові дії. Питання, до чого готуватися, я так розумію, мова йде про Донбас, Донецьку, Луганську область, з урахуванням попередньої інформації про те, що орки хочуть вийти нібито на адмінкордони Донецької, Луганської області до березня місяця. І одразу ж друга новина від пана Скібіцького. Він каже про те, що зброї банально не вистачить для нових мобілізованих. Мова про Росію, звичайно ж. То у такому разі чим вони там хочуть воювати? Наш ворог точно готує наступальні дії. Це їхня логіка, яка є абсолютно очевидною, тому що з липня 2022 року вони не можуть похизуватися жодними перемогами, захопленням жодного населеного пункту в Україні. Тому призначення новим головнокомандувачем російським окупаційним контингентом генерала Валерія Герасимова точно означає те, що такі наступи готуються. Більше того, я впевнений, що ці наступальні операції, які розробляються, як правило, декілька місяців, вони підготували ще до того, коли відбулася рокіровка Суровікіна на Герасимова. Герасимов, який піддавався достатньо жорсткій критиці, як офіційними кремлівськими блогерами і воєнкорами, так і власникам ЧВК Вагнера Євгенієм Пригожиним, перебуває під великим психологічним тиском і, безперечно, для того, щоб втриматися на своїй посаді і мати аргументи подальші отримувати мільярди доларів з російського бюджету на російські збройні сили, вони повинні демонструвати якийсь результат. Як повідомляють наші західні союзники, розвідки країн-партнерів і українська військова розвідка, ворог може готувати декілька наступальних операцій. Частина з них будуть справжніми, а частина будуть відволікаючими. В числі найбільш небезпечних напрямків, і я про це ще казав раніше, можуть розглядатися, по-перше, Сіверсько-Бахмутський і Краматорський напрямок, далі напрямок Харківської області, місто Куп'янськ, вузловий, далі Київ, Київська область, далі Запоріжжя, Дніпро і правий берег Херсонщини. Тобто всі ці напрямки неодноразово лунали в тих чи інших звітах західних розвідок або в останньому прогнозі від представника ГУРа пана Скібіцького. Чим ворог озброєний? В основному це озброєння вироблене за часів СРСР, але багато. Якщо ми говоримо про штурмові підрозділи Вагнера і російську десантуру, це сучасна, більш сучасна зброя. От наші бійці, з якими я спілкуюся, комбати, кажуть, що вони беруть в якості трофеїв багато стрілецької зброї, РПГ, вже сучасного російського виробництва. Це не та стрілецька зброя, не ті РПГ-кулемети, які вироблялися за часів СРСР. Це сучасна зброя, якої в Україні немає. От нові зразки, от більш ефективні, більш високоточні. Ворог також надає перевагу використанню сучасної натівської форми. Вони це роблять для того, щоб вводити в оману, зокрема Вагнера, перевдягаючись в українські мультикам і перевдягаючись в піксель. Єдине розрізнення цих диверсантів від ЗСУ в тому, що вони пов'язують червону стрічку на ліву ногу. От спочатку їм вдавалося вводити в оману наші підрозділи, тому що коли вони бачили, заходять в українських одностроях з українськими шевронами диверсанти, ворогу вдавалося вводити в оману. Зараз ця інформація доведена до особового складу. Наші бійці знають, що ворог може бути перевдягнений в форму ЗСУ і готові до відсічі подібним провокаціям. Що стосується артилерії, танків, знову ж таки, елітні підрозділи російської армії і найманців мають на своєму озброєнні більш сучасні зразки і артилерії, і танки Т-90 «Прорив», от сучасні російські БТР, БМП-3, найбільше сучасний, який озброєний і гарматою, і крупнокаліберним кулеметом, до речі, достатньо високоточним. Ми взяли декілька подібних зразків в якості трофеїв на Харківщині.
і вони себе дуже добре показали в боях з російськими окупантами. От, тому треба розрізняти. Що стосується мобіків, так званих мобілізованих російських громадян, там справді можуть траплятися сюрпризи. Зокрема, ми знаходили на їхніх позиціях відбитих, знаходили зброю. Я особисто знаходив магазини ППШ, нагадаю, пістолет-пулемет Шпагіна часів Другої світової війни, каску виробництва 1943 року з Клімом я особисто знаходив. От. І їхні медичні зразки, те, що ми знаходили, медичні пакети, так званий жгут Ейсмарха, от, і подібне, яке, значить, було запаковане, в тому числі пакети там 60-х років, яким уже там, ну, вже понад 60 років там приблизно плюс-мінус виповнилося. Те саме стосується їхнього харчового забезпечення, взяті в полон російські мобілізовані, стверджують, що їхнє керівництво взагалі не дбає, і вони можуть кілька діб знаходитися без води і без навіть сухпая, що їм ніхто нічого не привозить, вони реально голодують. Голодують по кілька діб, не мають можливості ні попити нічого, крім дощової води, ні поїсти. Окрім того, що це сприяє нам, чи бачите ви в перспективі якісь процеси, умовно конфлікти, які можуть перерости в дещо більше, якщо така тенденція буде продовжуватись, без їжі, в холоді, голоді і так далі? Для того, щоб це сталося, треба, щоб були хоча б якісь зачатки громадянського суспільства. А в Росії суспільства немає. Є натовп, деорганізований, дезорганізований. Але це військовослужбовці, які не об'єднані абсолютно нічим, крім, ну, якщо ми говоримо про жителів так званих російських окраїн, малої народності, вони можуть бути об'єднані зв'язками, чи то релігійними, чи то сімейними. А якщо ми говоримо про більшість російських регіонів, так званих слов'янських, там немає ніякої єдності, вони не солідарні, вони один одного не підтримують, не надають допомоги, в тому числі санітарної. І у противника величезні санітарні втрати через відсутність елементарно медичної допомоги. Вони просто кидають своїх поранених, яких можна було б врятувати при евакуації. У них взагалі служба евакуації, ну, крім елітних підрозділів десантури, вона взагалі не працює. Вони ставляться до російських військовослужбовців як до гарматного м'яса. Тобто ніхто не дбає про те, що це м'ясо потрібно лікувати, вилікувати, одужати, повернути в стрій. У них такої програми просто немає. Пишуть про те, що Герасимов якраз і хоче робити, бо вже, мовляв, робить ставку на ось цю так звану елітну десантуру. Чи бачите ви індикатори? Ну, дивіться, ці підрозділи елітні у ворога є, це 4 бригади ВДВ, але, ну, це відносно невелика кількість, дивіться, порівняно з російським окупаційним контингентом, ми говоримо десь про загальну кількість цих підрозділів до 25 тисяч осіб. Ну, це відносно, будемо говорити, небагато, це менше 10% їхнього воєнного потенціалу. Крім того, велика частина з цих десантників, вона вже вбита або втрачена за санітарними втратами, і тому реальна кількість тих, хто залишився в строю, вона є питомо меншою. Ворог несе колосальні втрати при спробі штурму Солідара і Бахмута. Про це свідчать взяти в полон російські десантники. До речі, я сам був свідком того, коли наші підрозділи 77-ї бригади ДШВ за один бій взяли одразу 6 російських десантників, які самі, до речі, в полон здалися. Їх просто їхнє командування кинуло в оточенні, не дало їм жодної допомоги. І за один бій вони взяли живими 6 російських десантників. Ну, це великий подвиг, щоб ви розуміли. Як правило, російська десантура не здається. У них взагалі є такий кодекс, скажімо так, поведінки. Вони нам при спробі взяти в полон найчастіше підривають себе гранатами. Треба говорити відверто, що у нашого ворога реально промиті мізки, їм розповідають, що в полоні до них будуть ставитись дуже погано. От, і наше завдання якраз таки полягало в тому, щоб їх переконати, що це не так. У нас цивілізовано, ми дотримуємося міжнародних конвенцій, підписаних, ми ставимося з повагою і надаємо їм в тому числі медичну допомогу. Наш підрозділ «Залізні вовки», 515-й батальйон, який взяв при мені російського Вагнера, якраз таки під Бахмутом, так само надав йому необхідну медичну допомогу, тому що він був контужений, поранений. Йому надали свою сучасну медичну допомогу перед тим, як його відправити в тил. Поставилися до нього цивілізовано, нагодували. Хоча ми не зобов'язані були цього робити. Чому?
Треба важливе уточнення. Нонкомбатанти, найманці не підпадають під дії міжнародних конвенцій. Тільки регулярні війська. Це, по суті, люди, які не мають жодної атрибуції до регулярних збройних сил Російської Федерації, які взяли зброю. І тому ми не зобов'язані дотримуватися тих правил, які діють по відношенню до регулярних військових. Але, тим не менше, навіть до найманців, ще раз повторю, наголошу, ставлення в Збройних силах України цивілізоване. Більш цивілізоване, ніж вони на те заслуговують. Пане Тарасе, як ви думаєте, наскільки зростає наш військовий потенціал після надання ось того об'ємного пакету озброєння напередодні російського наступу, про який ми з вами щойно говорили? І друге, наскільки ви розчаровані позицією Шольца, де Німеччини в цілому? Дивіться, я почну з останнього запитання. Це не моя компетенція коментувати рішення, тим більше рішення наших західних союзників. Я виходжу з того, що ми маємо бути вдячні за будь-яку допомогу, в тому числі навіть гуманітарну, яку надають наші західні союзники. Ми знаємо, що багато країн Латинської Америки, Африки, Азії і навіть Європи не хочуть брати участь в наданні Україні військової допомоги. Але вони надають багато гуманітарної. Та ж сама Бразилія, Аргентина, Індія навіть, Азербайджан і деякі інші країни. Тобто, ну от так вони для себе вирішили. Вони не готові надавати військову допомогу. Але ми цінуємо навіть таку. Казахстан навіть, до речі, долучився. Ми знаємо, до таких країн бізнесмени цієї країни зараз зводять в українських містах і селищах так звані юрти незламності, в яких можна прийти, погрітися, поїсти традиційного казахстанського плова і подібне. І ми за це теж маємо бути вдячні. Позиція Німеччини, вона, очевидно, має свої пояснення. Це компетенція Міністерства оборони України, міністра Олексія Резнікова, міністра закордонних справ України проводити відповідні переговори. Я нагадаю тільки те, що Німеччина надає нам серйозну військову допомогу летальними озброєннями, в тому числі системи ППО «Гепард» дуже ефективні, кулемети, дуже ефективні німецькі гранати, які ми використовуємо в щоденних боях з російськими окупантами. І ми ними постійно користуємося. І ми за це дуже вдячні і уряду, і народові Німеччини. Певен, що рішення про надання Україні леопардів буде ухвалене союзниками по НАТО. Федеральний уряд не буде перешкоджати наданню німецьких танків союзниками по Північно-Атлантичному альянсу. І, можливо, з часом сам уряд Німеччини вирішив все ж таки Україні ці танки надати. Танки, до речі, дуже ефективні. Вони не супер нові, але вони справді ефективні до протистояння з російськими. Ми ж знаємо, що німці, вони завжди роблять, таку рекламу класу Мерседес. Що ще робить німець? Він завжди робить дуже якісно, і їхня військова техніка, вона завжди дуже ефективна в бойових умовах. Тому, що стосується тих авансів і заяв, які вже зроблені, ми так само вдячні урядам всіх наших союзників, уряду Франції, президенту Макрону, який перший оголосив про надання Україні танків легких IMX-10RC, а також уряду Сполученого Королівства, який передає Україні танки Challenger 2, а також інших наших союзників. Ця допомога вже надходить в Збройні Сили України, наші військові феноменально швидко навчаються користуватися цією сучасною технікою, тому що український воїн, він дуже мотивований, він професійний і дуже винахідливий, він дуже швидко опановує будь-яку техніку. Ви бачите, якщо коротко, перспективу отримання танків «Леклерк», про що також зараз йдеться? Я думаю, що у нас є перспектива отримання не тільки «Леклерків», але й навіть американських винищувачів F-17 і американських танків «Абрамс». Все це перспектива. Питання того, як цією перспективою скористатися, це вже питання до міністра оборони і міністра закордонних справ. Але перспектива отримання танків «Леклерк» безумовно існує. Зараз якраз от ви згадали до слова, цікаво про те, що пишуть, що, по-перше, пан міністр Резніков каже про те, що наступний «Рамштайн» відбудеться у лютому, і багато хто пише про те, що він буде авіаційним. Так, якщо цього разу говорили про танки, то майбутній буде авіаційний. Чи дійсно, в наступному місяці ми можемо, бодай, розраховувати на авіацію? Це складне питання, і вирішенням якого зараз займаються наші західні союзники, уряд США в тому числі займається. І я думаю, що справа вже зрушила з мертвої точки.
Може йтися про передачу як радянських винищувачів МІГ-29, які стоять на озброєнні наших східноєвропейських союзників, зокрема Польщі, Румунії, Болгарії, Словаччини. Так само це може йтися і про більш сучасні літаки виробництва країн НАТО, Єврофайтери або F-18. Я ще раз повторю, наші пілоти абсолютно кваліфіковані. Ми знаємо, що в преса американська писала про те, знову ж таки, це за інсайдерською інформацією, що була відібрана група молодих українських пілотів віком до 30 років, яких навчали користування вже американськими винищувачами. Ця інформація офіційно не підтверджувалася, але ще раз повторю, про неї писала низка західних видань. Ну, тому цілком можливо, що на момент передачі такої техніки у нас вже будуть підготовлені пілоти, і ми не будемо витрачати час. Треба розуміти, що тут ключові складнощі пов'язані, по-перше, це підготовка технічного персоналу до обслуговування, далі створення технічної бази, це дуже важливо, тому що кожен літак, він потребує обслуговування. І, умовно кажучи, танк Т-72, танк Леклерк і танк Челленджер 2 – це різні технічні станції обслуговування, різні, і різні техніки, які мають знати цю техніку досконало. Третя проблема – це підготовка пілотів і танкістів, які цією технікою будуть користуватися, що теж достатньо складно. І четверта – це логістичні. Треба постачати боєприпаси, треба постачати запчастини. Ця техніка, вона висококласна, але вона дуже вимагає, наприклад, якісного палива. Да? І тут теж треба підходити, туди не залиєш, умовно кажучи, неякісний дизель. От, вона вимагає високої якості, в тому числі і палива, і тому все це технічні проблеми, але їх можна вирішити. Іноземні журналісти, зокрема представники New York Times, пишуть наступне. Війна в Україні пройшла в нову, більш смертоносну і доленосну фазу. Мова йде про те, що нібито нині зараз війна зайшла в гей кут, але бої продовжуються, значить, сторони готуються до нового раунду жорстких боїв. Але є одна фраза, яка дещо бентежить. Не знаю, розшифруйте її, будь ласка, тому що в статті йде мова про те, що головна ціль майбутніх битв – це змусити Росію до переговорів. І тут питання от в чому. Це думка окремої частини американського політикуму, яка виступає послідовно якраз за перемовини з Росією, це думка журналістів, це істина. Як це трактуєте ви? Ну, складно насправді сказати. Ми не знаємо всіх перипетій того, що відбувається. Політичні рішення, розумієте, це завжди дуже складні процеси, це як спробувати заглянути в шкатулку, її не відкривши, розумієте? Ми користуємося часто інсайдерською інформацією, яка може мати як надійні інсайди, так і не дуже надійні інсайди. І тому часто бувало так, що та чи інша інформація просто не підтверджувалася через деякий час, хоча про неї писали авторитетні видання, які, як правило, займаються серйозним факт-чекінгом, перевіряють скільки джерел. Ну, так може статись. Може статися помилка. Ну, і давайте не забувати, що велика частина рішень, про яких ми можемо тільки здогадуватися, вони ухвалюються секретно, ухвалюються не публічно. Ви ж прекрасно розумієте, що, наприклад, коли там анонсуються певні рішення, що Україні буде передаватись певна зброя, насправді ця зброя вже знаходиться в Україні. Просто ця новина виходить з затримкою. Говориш, от ухвалене політичне рішення, наприклад, надати Україні хаймарси. А хаймарси цілком можливо могли вже в Україні, як про це потім писали, могли вже в Україні бути надані і вже тут перебували. Тобто деякі новини виходять з затримкою, нібито анонсовано, а насправді рішення вже ухвалено і вже реалізовано. Тому в цій історії може бути абсолютно аналогічна ситуація. Дозвольте в такому разі в завершенні, якщо вже продовжувати цю логіку про так звані переговори, я процитую Лаврова. 18 січня, Лавров. Речі о переговорах з Зеленським бути не може. По словам Лаврова, Росія готова розглянути будь-які серйозні пропозиції Заходу по переговорам. 23 січня, тобто це сьогодні виходить, так? Да, 23 січня сьогодні, Лавров. Києву треба прояснити свою позицію по переговорам з Москвою. Росія не відмовилась від діалогу. Ви не знаєте, там наркотики не заборонені в Росії? Як в такому разі всі дві заяви? Що хоче Москва? Устами Лаврова про що це говорить?
Ну, про наркотики – це точно спеціалізація російського МЗС, адже саме російське посольство в Аргентині було спіймане на спробі контрабанди кількох сотень, здається, 400 кілограмів найчистішого кокаїна. От, і вони, до речі, так з'їхали з цієї теми і нікого не покарали, наскільки я пам'ятаю, і не знайшли нібито кінців, яким чином дипломатична установа в цьому була замішана. Тому Росія точно хоче цих переговорів, це зрозуміло. Треба говорити, що Росія, її військовий потенціал виснажується, він не закінчується в жодному разі. Але безперечно, вони були би зацікавлені в тимчасовій заморозці. Тимчасовій, це важливо, заморозці війни. Чому? Тому що їм потрібно час, в першу чергу, на перенавчання власних мобілізованих. Вони не готові до ведення бойових дій, їм потрібен час від 6 до 12 місяців. І тому Росія зараз сподівається укласти щось на зразок Мінська-3. Такий собі договір за участю міжнародних посередників. Це можуть бути як Туреччина, так і Франція, Німеччина. Для того, аби виграти час. Тому оці всі заяви треба все одно сприймати. Знаєте, неважливо, що каже наш ворог, а головне, що він робить. Ми знаємо, що консультації з президентом Ердоганом у Путіна надактивні. Вони почастішали, останнім часом їхні розмови в телефоні почастішали, де вони намагаються обговорити питання укладення миру. І про це зізнавався сам президент Реджеп Таїп Ердоган. Путін шукає інших посередників. Я певен, що ми ще дізнаємося прізвище, в тому числі з представників, я думаю, бізнесу міжнародного. У нього активні контакти зберігаються. Я певен, що вони шукають. Вони шукають можливості затягти Україну за стіл переговорів. Питання тільки в тому, що самій Україні ці переговори наразі невигідні. Те, що ми знаходимося на більш небезпечній точці війни, це правда. Я б теж про це говорив, і слова представників української військової розвідки я можу тільки підтвердити. Ми входимо в одну з найважчих, якщо не найважчу, фазу війни. У нас кожного разу кожна фаза вирішальна, оця буде, ну, однією з найбільш вирішальних точно. Ворог буде готувати наступ, оскільки вони повернуті на червоних датах календаря, буде готувати наступ до дати вторгнення 24 лютого. Це означає, що цей період до 24 лютого надзвичайно небезпечний, вони можуть готувати навіть не один наступ, а два і декілька відволікаючих. Крім того, фаза зими, весни і літа, вона буде надзвичайно важкою. Те, що у ворога зараз є певний дефіцит боєприпасів, це теж відповідає дійсності, але вони не вербували силу селену російських мобілізованих, яких вони готові кинути і пожертвувати. Дивіться, наш ворог не зупиниться, навіть коли втратить вбитими 200 і 300 тисяч. Для них це лише питання арифметики. Вони не рахують. Для них це питання чисто статистичне. Тому для Путіна насправді не важливо, скільки буде вбито тут російських військовослужбовців. Він не може програти цю війну і вийти з неї переможеним. Ну і я б звернув ще прискіпливу увагу на слова начальника Об'єднаного комітету штабів США генерала Марка Міллі, який вчергово повторив власну тезу, що ця війна закінчиться не військовою поразкою, а дипломатичними переговорами. Міллі також сказав, що за їхнім аналізом навряд чи вдасться завершити цю війну до кінця 2023 року. Ми маємо довіряти словам. Це не слова, там, умовно кажучи, військового експерта, це слова людини, яка має повний обсяг інформації, в тому числі розвідувальної, в тому числі політичної. Він знає реальний стан речей. І я думаю, що Міллі формує точку зору, в тому числі, під впливом не тільки американських джерел, але й головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, з яким вони вперше провели особисту зустріч в невідомому місці в Польщі. І оцінки, до речі, главкома Залужного теж були завжди більш реалістичні, ніж в абсолютної більшості оглядачів. Тобто Залужний завжди попереджав, що ця війна буде важкою, і вона на виснаження, вона не закінчиться швидко, не закінчиться. Тому ми маємо довіряти українським генералам, генеральному штабу, главкому Валерію Залужному, і так само довіряти словам наших західних союзників. Поза будь-яких сумнівів. Я дякую вам за цікаву розмову і бажаю успіхів. Бережіть себе. Спасибі. Дякую, Юрію. Успіху розвитку вашому ютуб-каналу «Фабрика новин». Я вже вчергово повторюю, що ви робите надзвичайно важливу справу. Українські журналісти знаходяться і не тільки в переносному, а в прямому сенсі
на лінії фронту, вони ризикують своїм життям, доносячи правду до українців і громадян цього світу. Ми завжди горді допомагати закордонним українським журналістам отримувати доступ безпосередньо до наших військовослужбовців для того, щоб вони професійно мали можливість виконувати свій журналістський обов'язок. Я бачу, що у нас зростає ціле покоління зараз талановитих фронтових кореспондентів, вони з'являються, зростають і стають справжніми зірками. Ну і вам дякую ще раз за вашу важливу, надзвичайно важливу роботу, яку ви проводите, в тому числі даючи можливість українським військовослужбовцям доносити реальний стан справ до наших глядачів. Дякую ще раз за такі цінні слова. Побачимось. Спасибі, Тарас.